коли ми говоримо про всю Україну і про той час, 18-й рік, ми повинні розуміти, до чого прагнули люди. І основна ідея, яку несло Буковинські віччя, це ідея об'єднання. Ідея об'єднання всіх українських земель в єдину, самостійну, соборну Україну. І якщо десь воно йшло революційним шляхом, десь з боями, військовими діями, то в Чернівцях зробили дуже просто, згадали давню староукраїнську традицію провести віче. Віче з двох людей з усіх регіонів Буковини, які сказали свою волю, бажаємо до України. Основна ідея – об'єднання. І друга ідея на противагу Румунській національній раді, яка сказала, хотіла оголосити Буковину румунською територією, віче сказало «ні, бажаємо до України». І до сьогоднішнього дня це вважається, як визнається, верніше, міжнародним правовим актом. Слухайте, мій вік вже не до... І голова не та, і то, і все. Я дякую Господу, дав мені дожити до такого дня, коли я вже бачу і свою державу, і то. Так що радий, відчуваю гордість за те, що моя держава вільна. Я боровся все життя за неї.